Мукачівці активно обговорюють стан доріг у місті. Люди обурені, що чиновники обіцяють, але не ремонтують, або більше того, анонсують, що роботи вже проведені. Як, до прикладу, інтернет-видання «Мукачево.нет» ще у червні минулого року оприлюднило список вулиць, які вже відновлено та які планують зробити до кінця 2017 року за кошти міського бюджету, тобто платників податків, тих же жителів міста. Крім того, у жахливому стані дорожнє полотно на вже відремонтованих вулицях. Яка ситуація на мукачівських дорогах в новому 2018 році, розкаже моя колега. Яма на ямі, кількаметрові калюжі, скрізь болото. Так виглядають дві перпендикулярні вулиці в Росвигові, Борщиша-Кам'янського і Лєбідєва. Тамтешні кажуть, тут асфальта і не було. Жителі цих вулиць кажуть, неодноразово зверталися до місцевих чиновників. Своїми силами ми щось тут підсипаємо, трошки робимо, але ніяких зрушень. Писали в міську раду, підписи всіх жителів вулиці є зібрані, але поки що ніяких змін, зрушень в кращу сторону немає. У 2017 році казали, що закладені кошти, але поки що роблять зелену напроти вулицю. Квітні місяці побачив на інформації Мукачево.нет, що ці одна вулиця Лєбідєва відремонтована, а вулиця Борщиша-Кам'янського запланована бути відремонтована разом з вулицею Зеленою. Була в списку тих, які будуть закінчені з ремонтом у 2017 році. Це вулиця Зелена, яку почали ремонтувати у минулому році. І це не єдина проблемна дорога в мікрорайоні Росвигово. До 11-ї школи зробили тамка, а там той кусок такий може, я знав, може 100 метрів і ніяк. Ну та й що, там не люди живуть, це як? А та тут теж не, та якийсь приділ якийсь страшний. По генерала Петрова 14-8, ну, я там живу. Як сей дощ паде, яма страшна, вода там от-от-от вже каналізація виливається. Нікому до того міста немає. Під'їзд такий, що ужас один страшний. За що ми гроші платимо? А ось ці величезні ями з калюжами на дорозі до Мукачівської ЦРЛ. Ай, неуютно, вообще, зовсім неуютно. Могли б зробити кращу дорогу. Коли такої обласної лікарні і такої дороги немає, то ужас. З нашого державу до ужасу ми дійдемо вообще. Взагалі не тільки тут дорога, а вообще. Ось такі метрові вибоїни на вулиці Перемоги вимагають неабиякої майстерності водіїв. А це ями на нещодавно облаштованому кільці на перехресті вулиць Росвигівська та Данила Галицького, колишня Дзержинського. Ну так у нас асфальт роблять. Що роблять? Як раз такі майстера дуже добрі. Гроші переводять, а толку нема. Там вони прокладували комунікації і тільки заасфальтували скритий асфальт. Треба було повністю площадку накривати новим слоєм, цього би не було. Весною ремонтують, куди дінуться. Тільки за счет наших податків і так далі, і так далі. Це жалко, це наші гроші, їх треба беречь. Значить, нічого у нас не буде. Глибокі ями зустріли і на кільці при в'їзді в Мукачево зі сторони Ужгорода. Повернули у напрямку мікрорайону Паланок. І тут, як з'їхали з моста, картину словами важко описати. Слова нема на цю дорогу. Тільки що робила колесо. За тиждень два рази влетіла в яму і два колеса в дребізки. Питалася дозвонитися до міліції, але міліція казала, що то безполезно все. Це без вопросів. Це не може їздити. Рано їхав у Дрогобич, та 5 машин стояло, запаску міняли. Заскочили в яму, скатом все. Найкраща ситуація на дорозі і на вулиці графа фон Шенборна, яка веде до туристичної родзинки Мукачева – замку Паланок. Люди обурені, адже у червні минулого року інтернет-видання «Мукачево.нет» оприлюднило список вулиць, які управління міського господарства вже відремонтувало за кошти міського бюджету. А це майже 2 мільйони гривень, та які заплановано відновити до кінця 2017 року. Якщо, допустимо, вулиці написано, що вони відремонтовані або мають бути відремонтовані, то я так розумію, що на них виділялися якісь кошти, або були прийняті кошти у бюджеті, закладені або міста, або комунального господарства, що вони мали бути відремонтовані. Ну, якщо вони не відремонтовані, то виникає вопрос, або не було фінансування взагалі, або якісь інші проблеми. У нас є депутати, які мають розібратися в цьому питанні.
Врешті мукачівцям байдуже, в чиєму підпорядкуванні дороги – чи міста, чи області, чи то державного значення. Адже гроші на їх відновлення виділяють з поступлень від наших з вами податків та акцизу на пальне. І ремонтують свої автівки знову ж таки зі свого гаманця.